Вітаю, шановне панство! Сьогодні буквально за 5 хвилин ми створимо Telegram-бот для Home Assistant, підключимо його до системи та отримаємо перше повідомлення прямо у Telegram. Покажу все максимально просто: від створення бота через бот-фазер до першої автоматизації. І для прикладу зробимо дуже простий сценарій. Будемо вимикати бойлер, а Home Assistant миттєво надсилатиме нам повідомлення в Telegram. Так що сьогодні у нас буде перше знайомство Home Assistant з нашим Telegram. Поїхали! Спочатку в Telegram відкриваємо нашого бота, шукаємо бот-фазер в пошуку. Коли ми заходимо в New Bot, вводимо назву, яку нас цікавить, він нам створює, дає API. Далі заходимо в цього бота. Наступним ми натискаємо почати спілкування з цим ботом. Далі ми відкриваємо ось це посилання в браузері, вставляємо туди свій API, який ми отримуємо. Ми отримаємо, що ще по типу true. Далі ми повертаємось в бот, натискаємо старт, вводимо там або пишемо старт, якийсь там тест, ну будь-що, щоб у нас почалось спілкування з нашим ботом. Оновлюємо ту сторінку, де ми вводили наш API за посиланням. Це для того, щоб отримати ID нашого спілкування з ботом. Він нам надалі буде потрібен. Повертаємось в наш Home Assistant, заходимо в пристрої та сервіси, натискаємо Telegram-бот, додаємо нову службу і сюди вводимо API, який нам надав наш бот-фазер. Натискаємо назад, ось це ми копіюємо і сюди додаємо надіслати. Далі вибираємо приміщення, де ви хочете, щоб воно було. Ну, тут можете, коротше, нічого вибирати, натиснути просто далі. І треба обов'язково після цієї дії треба перезавантажити систему. Це головне. Після будь-яких маніпуляцій з Home Assistant, будь-яких служб, щоб він її побачив, треба робити перезавантаження. Після перезавантаження це недовго, на 5, 6, 8 до 10 секунд повертаємось налаштування інструменти. І ми зараз просто перевіримо, що у нас ще немає нашої інтеграції, тобто ми ще не повністю не виконали всі кроки. Натискаємо налаштування, пристрої та сервіси, бот. І дивіться, далі ми робимо наступну дію. Ми натискаємо, от зараз будемо додавати той ID. Обираємо тепер наш Home Assistant бот і вводимо ось цей ID, який ми до цього створили, коли почали спілкування з ботом. Вводимо надіслати. І тепер ми бачимо, що у нас з'явилися вже і сутності. Обов'язково, як завжди, ми робимо перезавантаження системи. Це займає до 10 секунд. Ну, це в залежності від того, яке у кого залізо. У когось може бути 2-3 секунди, у когось 10. Після перезавантаження ми перевіримо зараз цю службу, натискаємо налаштування, інструменти. І дивіться, зараз він ще поки, бачите, ще не включився, не повністю загрузився Home Assistant. О, є, запустився пінг, чудово. Telegram, Action. І ось, ми отримали. Тепер він у нас 100% пройшла інтеграція. Ось зараз, коли ми натиснемо перевірити, ми отримуємо в Telegram наше перше повідомлення. Наступне, що ми зараз поекспериментуємо, ми зараз банально візьмемо якийсь пристрій, який у нас вже є інтегрований через таєчку нашу або Smart Life, у кого що є, ну будь-який там пристрій. І на виконання дій того пристрою ми будемо отримувати зараз повідомлення. Я візьму зараз, покажу сутність, яку ми будемо використовувати. Бачите, от він вам після інтеграції створив сутності. От. І надалі ви можете використовувати цю сутність для будь-якого відправлення повідомлення вам в Telegram. Тобто ви щось виконали, і він робить звернення на цю сутність і відправляє вам. Далі я беру, наприклад, якийсь свій пристрій, наприклад, бойлер, беремо його сутність на виключення. Зайдемо в автоматизацію і створимо банально саму легку автоматизацію на виключення бойлера. Тобто
коли вимикається бойлер, щоб ми отримали повідомлення, редагування YAML я обираю, я завжди пишу через код. Хоча можна і через банальні ці кнопочки вибирати тригерні точки і все таке інше. Далі вставляю свою автоматизацію дуже простенько, тобто виключити бойлер, і коли бойлер off, отримати повідомлення в Telegram. В Telegram ми маємо тут сутність бойлера на виключення і сутність відправлення в Telegram. Натискаємо перейменувати, можемо якось назвати для себе, зберігаємо і виконуємо запустити дію. І магія. Все, Home Assistant нам відправив повідомлення в Telegram перше. Telegram. Далі, коли, наприклад, я от заходжу в бойлер і буду його тупо не включати, а вимикати, я буду отримувати повідомлення. От і все, шановне панство. Буквально за 5 хвилин ми повністю інтегрували Home Assistant з Telegram і отримали перший канал зв'язку між системою та месенджером. І все залежить від того, який режим ви оберете для Telegram. Бродкаст, коли Home Assistant просто надсилає вам повідомлення, або пулінг, коли ви вже можете повноцінно спілкуватися з Home Assistant через Telegram. Тобто ви даєте команду в Телеграмі, і Home Assistant це буде виконувати. В моєму випадку мені таке було робити не цікаво. Так що надалі можливість тут просто величезна кількість. Лайк, підписка, кому дійсно було б це до вподоби. На все добре, па-па!